What I need is a feeling incredible. What I need is a real love chemical. Wanna be like a heart that's painted in gold. Here we go. Wanna make these emotions physical. Free the weight of my soul ethereal. I believe I'm alive, no higher than low. Here we go. Baby, would you be my miracle pill? Thank you.
А як я можу в цьому конкурсі виграти? Що ви тягнеш новий сразу виграти? 200! Ой, я пішову! 200, другу тягнеш. Не пускаємо, все. Що ти береш? Все! Дивіться, я плачу за що. Та там нолик. Він не купляє. Ти купляєш у нас. Я поняв, де там вона. Покажи. Товар, зараз подивимося. Ну що, ти виконав все, але ще 200 гривень. Він тільки дві витягнув. Але я товар не бачу. Він тримає весь. Зараз будеш бачити. Що він тягне? Ти хочеш все і сразу. І тепер ти будеш кликати нашу нареченку. Йоля! Давай, скільки кілометрів змогли дому до нашого? А тепер кажеш, де ти? Ні, власне. Ще 5. Ще 5. You're looking for a way out, hoping that the answer will come now. You wanna live the dream, not fall apart at the seams. So now обручається вам Божий Ніколай, ради Божий, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Обручається вам Божий Ніколай, ради Божий Юлії, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Обручається вам Божий Ніколай, ради Божий Юлії, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
обручається раба Божія Юлія рабу Божому Ніколаю. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Обручається раба Божія Юлія рабу Божому Ніколаю. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Обручається раба Божія Юлія рабу Божому Ніколаю. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Ты, сел услышь и помилуй. Еще молимся, рабе Божий, Николай и Юлии, обручающиеся друг к другу. Еще молимся за всю братью, за все православные христиане. По милости и человеку любит Бог, если и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Венчается раб Божий Николай, раби Божий Юлии, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Венчается раб Божий Николай, раби Божий Юлии, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Венчается раб Божий Николай, раби Божий Юлии, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Венчается раба Божия Юлия, раба Божьего Николая, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Венчается раба Божия Юлия, раба Божьего Николая, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Венчается раба Божья Юлия, рабу Божьему Николаю, во имя Отца и Сына и Святого Духа. Господи Боже наш, славу и честь увенчай. Господи Боже наш, славу и честь увенчай. Господи Боже наш, славы и честь ее венчай. Заповеди Божьи.
И ты, невеста, возвеличишься, яко же Сара, и возвеселись, яко же Ревека, и умножишься, яко же Рахиль, веселящийся по своим мужем, хранящий пределы закона, занятого благоволи Бога. Для кожного з вас, тому що ви прийшли сюди з щирими почуттями відсвяткувати день наших закоханих. І саме зараз я би хотіла, щоб ви бурхливими оплесками зустріли наших дружбів. Під ваші овації зустрічайте, будь ласка! Більше, більше овацій нашим хлопцям! Ви знаєте, біля таких гарних хлопців завжди мають бути найніжніші і найкрасивіші дівчата. Саме зараз я говорю про подруг нашої нареченої. Наші красуні дружечки, зустрічайте, будь ласка! Шановні гості, всі ми добре з вами знаємо, що любов надихає, любов окриляє, любов зачаровує. Він добрий, він чуйний, він справжній і сьогодні він найщасливіший чоловік. Шановні гості, я попрошу вашими оваціями зустріти нашого нареченого Микола під ваші бурхливі оплески. І очі світяться від щастя, і сердечко б'ється все сильніше і сильніше від кохання.
І саме зараз її маленька долонька ніжно тримає ручку свого татуся. А він дивиться на неї теплими очима і заспокоює. Не хвилюйся, донечка, адже ти кохаєш і кохана. І я прошу вас, шановні гості, вашими посмішками і щирими овваціями зустріти нашу красуню наречену. У супроводі свого татуся до нас іде наречена і несе у своєму серці любов. Зустрічайте, Юлочка! Більшість молоді знайомляться у соціальних мережах. Так познайомилися і наші закохані. Микола додав Юлочки у друзі в інтернеті ще у 2014 році. Вони довгий час спілкувалися там, але одного прекрасного дня вирішили все ж таки зустрітися. Перша зустріч відбулася 5 березня 2016 році на вулиці Ольги Кобиланської. Молоді люди пішли у кафе «Коте» і їли бельгійські вафельки. Як сказала наша наречена, вона їх їла в перший раз. І зрозуміли, що знайшли те, що так довго шукали. Після зустрічі було багато емоцій. Їм хотілося частіше зустрічатися, бачити один одного, розповідати якісь цікаві історії свого життя. Після цих зустрічей вони зрозуміли, що хочуть розділяти свої дні все частіше і частіше. Вони зустрічалися, їхали на відпочинок у Яремчик, звикали один до одного, після чого Микола зрозумів, що це та єдина дівчина, про яку він мріяв все своє життя. І ви знаєте, на День закоханих, це дуже романтично, 14 лютого 2019 року у ресторані «Ріволі» відбулося романтичне освічення, на яке Юлочка відповіла таке довгоочікуване так. Ваші бурхливі оплески, шановні гості, романтичні історії наших закоханих. І ви знаєте, наречені, саме від сьогоднішнього дня у вас починається вже своя сімейна історія. Чи обіцяєте ви сприймати Юлочку такою, як вона є? Любити, охороняти та піклуватися про неї усе своє життя. Бути головою вашої сім'ї і батьком ваших майбутніх дітей. Ваші оплески, шановні гості. Юлочка, чи згідна ти взяти Миколу за чоловіка, народити йому найгарніших діточок у вашому житті, бути самою ніжною, самою вірною, справжньою господинею і завжди кохати свого чоловіка? Ваші оплески, шановні гості, почнемо із обітниці нашого нареченого. Мила, єдина, рідна, я дякую тобі за те, що ти вибрала мене. Ніжна, красива, розумна, гідна. Ти стоїш поруч зі мною, і я можу зізнатися в коханні до тебе і сподіватися на твою взаємність. Я хочу тобі сказати спасибі за твоє велике і добре серце. У ньому вистачило б любові на весь світ. Але ти подарувала щастя насолоджуватися нею саме мені. Я дякую тобі за те, що ти така неймовірна, сильна, мудра, приймаєш мене з моїми слабкостями, прихованими від інших. Дякую тобі за те, що ти є. Ти увійшла в моє життя, змінила його і тепер прошу залишитися у ньому назавжди. Ваші оплески, будь ласка, обітниця нашого нареченого. Саме зараз обітниця нашої нареченої, яку вона писала всю цю ніч. Милий, я дякую тобі за любов та ніжність, якою ти ділишся тільки зі мною. За поцілунки та щирі обійми, які зігрівають мене навіть у самий похмурий день. Спасибі за твою підтримку та віру в мене, за твоє розуміння і витримку. Дякую за твою надійність, прислужливість, якість. За те, що ти впертий і ласкавий, сильний і чесний. Спасибі за те, що ти є в моїй долі і за те, що дозволив мені бути в твоїй. Прийми мої вірне кохання і пам'ятай, я піду за тобою завжди і всюди. Я підтримую твої рішення і ніколи не зраджу твоїх надій. А ти не залишай мене, молю, не залишай
і до кінця нашого життя будь завжди зі мною. Ваші оплески, шановні гості, обітниці наших наречених. А тепер я вас попрошу, щоб ви скрутили, будь ласка, цю вашу обітницю. Поставте, будь ласка, її в цю коробочку з вином. Закрити цю коробочку. Шановні гості, підтримують, будь ласка. І я попрошу вас, молодята, щоб ви відкрили цю коробочку з вином рівно через рік, 28 липня, ще раз прочитали ваші обітниці, які ви сьогодні дали один одному, випили цю пляшечку вина десь на Мальдіс. І до близьких ваших присутніх, будь ласка, гостей. Ну і ви знаєте, шановні гості, саме зараз наші молодята обручаться своїми обручками. Ви знаєте, обручка не має ні початку, ні кінця. І ми вважаємо, що ваше кохання не мало ні початку, ні кінця. Під ваші бурхливі оплески наші наречені обмінюються обручками. Під ваші крутливі оплески зустрічайте наших вінчальних батьків. Більше батьків для наших вінчальних батьків. Зустрічайте їх, будь ласка. Разом з нашою чарівною вінчальною мамою. Наші молодята зараз вип'ють своє шампанське. Наша вінчальна мама тримає. Випробовує шампанське, а гості підтримують бурхливими оплесками. Більше варті, вінчальний батько наливає шампанське, весільне святкове шампанське для своїх дітей. Вінчальна мама вручає шампанське нашим нареченим. Молодята, вип'ємо розумчок. І одна, щоб у цій родині була думка одна, підтримуємо! Ну і привітайте один одного солодким поцілунком, гірко на весіллі! Молодята, ви бачите, що вас сьогодні прийшло привітати дуже багато ваших рідних, близьких, друзів. Але ви знаєте, на цьому святі є найрідніші вашому серцю люди. Ми говоримо, ви знаєте, за кого? За ваших вчителів, за ваших лікарів, які колись брали подорожники і казали, ви все вилікали. Які не доспали дуже багато ночей, цьомуючи вас і люблячи вас найбільше. Ми говоримо про ваших ріднесеньких батьків. Шановні батьки, ми попросимо вас підійти ближче, щоб ваші діточки вклонилися вам тричі. За вашу ласку і любов, за ваші недоспані ночі і за вашу турботу. Молодята, вклоніться, будь ласка, своїм батькам тричі. І нехай ваші ріднесенькі, дорогесенькі батьки поцілують, обіймуть вас як в дитинстві для вас. Шановні батьки, віднайте своїх діточок за дружину. Я попрошу наших ріднесеньких татусів запалити свічечку нашим ріднесеньким матусям. Передати сімейне вогнище нашим нареченим. Горить, ніколи не згаса свіча. Від матерів прийнявши цей вогонь, не випустить цю свічечку свою. Нехай вона віднині і довіку родину ця об'єднує велику.
нехай у неї з основою завжди буде ваша віра, ласка і любов. І саме зараз, молодята, ми попросимо, щоб ваша сім'я була така сильна, така, як у ваших батьків, щоб ви для своїх діточок стали дійсно вчителями, лікарями і наставниками. Шановні гості, оплески, будь ласка, нашим красуням, матусям, тому що сьогодні вони випускають своїх діточок у велике життя, яке називається сім'єю. Гірко нашим закоханим, гірко! Навіть на мить. Вони як справжні кохання. Чим більше один одного пізнають, тим менше шансів забути один одного. Вони осягають і розчиняються один в одному, полоняючи серця і захоплюючи розум. Таких людей мало, але все ж вони є. Це наші наречені. Зустрічайте, Микола і Юлія. Oh,
Господі, шановні наші гості, ми хочемо привітати наших молодих з Днем Одруження, з таким їхнім прекрасним днем, побажати їм здоров'я, мирного неба, щастя, великого, щирого кохання на все життя. Багато діточок, милості Божої, ласки, ласки від Божої Матері, щоб ви завжди були такі хороші в нас, щоб ви нас слухалися, щоб ви поважали ваших вінчальних батьків, щоб ви любили одне одного, терпіли, мали терпіння, розуміння. Тобі, Юлічка, терпіння знадобиться, а тобі, Колечка, трошки поступливості. Бажаю вам всього-всього найкращого, щоб ваш цей день ви пам'ятали все своє життя і пронесли цей вогник кохання завжди. Щоб ви нам народили прекрасних онуків і щоб ви завжди залишалися для нас хорошими дітьми. Дорогі друзі, хочу вас поздоровити з цим прекрасним днем. Побажати вам всього самого найкращого. Щастя, здоров'я і благословення від Бога. І так, щоб ви залишалися такими на все життя, один одного, любити, поважаючи. І всього-всього самого найкращого. Дякую. Микола, також Юлічка. Від щирого серця, мами, хочу вам побажати насамперед поваги, бути завжди поруч і допомагати один одному. Любов, вона завжди, я надіюсь, від пола, що буде між вами. Дорогі наші діти, пам'ятайте, що є батьки, батьки вінчальні, також рідні, куми, наші всі друзі, які вас також дуже поважають і підтримують сьогодні. Я хочу вам побажати також того, щоб всі ваші мрії, про які ви бажаєте, здійснилися. І також побажайте дітям своїх, я ще раз хочу сказати, Юлічко, татка, тому що дуже ти для нього, Юлічко, і Дашенька, це дуже велике. І вчора, навіть коли ти лягав спати, то він говорив, Люда, Юлічка, вона була майже друга мама, бо прийшов такий був момент, що був час, що треба було допомогти мамі бути далеко, а ти залишилася сестричками. І тепер хочу сказати, що ми, діти дорогі наші, завжди будемо вам допомагати, завжди будемо підтримувати вас важкою хвилиною. Будьте нам щасливими, любимими, здоровими, а також всього-всього вам самого найкращого, щоб Господь Бог і Матінка Божа вас охороняли. Дорогі наші діти, я вас вітаю з цим днем весілля. Бажаю вам щастя, здоров'я, кохання. Дорогі любили, от вам поважали. Я також хочу подякувати вас. Ніж потрібно забавити. Те, що вони у вас є, що
вони вас заводити цього дня. Такі всі справи. Самого великого питання бажаю і багато відпочинку. І також усім гостям, мам, сватам, цим сусідам і нашим вінчальним батькам, які завжди нам допомагають. І так ми будемо вам допомагати, як вони нам. Ми вас вітаємо. Перше, що я думаю, дякую вам, батьки, за те, що ви виростили таких чудових дітей, за те, що ви допомагали їм і сьогодні пустили їх у дорогі життя. Дорогі діти, ми вам бажаємо миру, злагоди, терпіння, найголовне здоров'я. Ми бажаємо вам, щоб кожного дня ви просиналися і ніжно дивилися одному вічі. Ми бажаємо, щоб ви вже стали справжнім одним цілим, щоб вийшли в ногу один за одним. Вам щастя і всього самого найкращого. Ми вам будемо всьому допомагати. Гірко, молодим! За мало цілуються наші наречені для весілля. Але традиційно вони сьогоднішнього дня у всьому беруть приклад своїх вінчальних батьків. Вінчальні батьки, покажіть приклад, як потрібно цілуватися на весіллі. Гірко, вінчальні батьки! 10, 15, 25, 26. Дуже гарні рекорди наших вінчальних батьків, шановні гості. Піднімайте повні келихи за наших наречених. Устал я уже. А чего ты устал? Хочу девушку, хочу гулять, веселиться. Я тоже хочу, но надо работать. Разорви, разорви мою душу, порви.
Să te
plăcut. Ai îndrăgit de coa, aici alături ea, vină să te sărut, mi-ai plăcut. Și noapte mă gândesc, mă, cum pot să te cuceresc, mă. În zi și noapte mă gândesc, mă, cum pot să te cuceresc, mă. Să te duc la mine acasă, căci tu ești cea mai frumoasă, mândro. Să te duc la mine acasă, căci tu ești cea mai frumoasă, mândro. Hai, mândro, vine cu-a, aici alături ea, vine să te sărut.
дружище, для нашого виходу Васьковський. Yeah.
мене хлопці, і запрошують їх на танець у восьмерочке. Першою пара восіка веде Юлька, друга Юлька, і показують, як копою треба малювати вісімку. Поїхали!
Добрий вечір, шановні пані та панове. Ми раді вас вітати на святі у наших закоханих. Ну, а яке ж весілля без гарних розіграшів та жартів? Отже, давайте подивимось невеличке інтерв'ю з нашими гостями. Впізнавайте себе. На яке свято ви сьогодні прийшли? Новий рік. День народження. Новий рік. Колі весілля. Наше весілля. Наше весілля. День народження. Новий рік. День народження. Коліне весілля. Це Миколине весілля. Різдво. День народження Миколи. Що ви подарували молодятам? Сукню. Вино і стаканчики. Жуйку. Але не пам'ятаю. Жвачки Орбіт. Конверт на весілля. Конверт на весілля Миколи та Юлі. Туфлі. Туфлі. Горілку для Миколиного весілля. Гілаки. Шорти. Букет. На вашу думку, хто перший нап'ється на весіллі? Ну, якби наречений і... Наречена, так. Да. Я. А я сестричка. Наречена. Юлечка. Кухарка. Ведучий Вітя Шубін. Юлечка і Коля. Коля і Юлечка. Микола та Юлія. Наречена. Наречений. Коля і Юля. Як ви будете виглядати завтра зранку? Ваші побажання молодим. Любі мої, я хочу вас привітати з цим прекрасним днем. Хочу побажати, щоб це було тільки вашим початком. Крепкої, щасливої сім'ї. Люблю вас. Вони дуже гарні. Ми бажаємо всього самого-самого кращого. Насамперед щастя, здоров'я, щоб не... Багато зірочок. Як на небі зірочок. Да. І щоб ми... завжди було все добре. І ми вас дуже сильно любимо. Бажаю вам міцного здоров'я, міцного кохання і всього найкращого в вашому житті. Юлечка і Колечка, любові, любові такої, як пишуть у книжках, у фільмах знімають, щоб завжди ви були разом, поруч, друг друга. Любові і щастя, незалежно. Ми бажаємо їм кохання, тому що це почуття, воно керує всіма нами, воно нас мотивує, воно нас робить кращими, і це основне в сімейному житті – кохати і бути коханими. Ви дуже кльові, ми вас любимо, так продовжуйте. Нехай Бог благословить їх, так? Ну, бажаю їм, саме головне – це взаєморозуміння, поваги і любові один до одного. Бажаю насамперед їм, щоб вони терпіли один одному. І щоб завжди пробачали один одному. І все найкраще. Міцного здоров'я, самопорозуміння і всього-всього найкращого. Всього найкращого, молодим. Більше кохання вам. Взаєморозуміння кожного дня. В залі приєднуються, і давайте всі разом крикнемо нашим нареченим гірко! Гірко нашим закоханим! Thank you.
святкові подарунки і калаші. Зустрічайте!
непочений наречена ждав. Сльози радості матусі котяться з лиця, бо дитинство донечки назавжди мене. Рідні молодого доми я назвуть і у свою родину з радістю приймуть. Прогоніста юність назавжди мене, як злетіла у весільний вечір з голови фата. Хто ж це все придумав? Звідки це взяли? Пустину зав'язали, а фату зняли. Шановні гості, ваші обласки, справжні господині та справжньому господарю.